Вчора дивлюся, приїхала коробочка Клікгард. Кажу, ого, хто це замовив? Кажу, у нас же ж вроді би є. Він каже, та ні, це клієнт. Я кажу, і зачем? Клієнту сіка ж під що? Він каже, під ламінат який? Ялинка, яку ялинка? Кажу, боже. Коротше, цій штуканці вистачає в середньому 10-11 метрів квадратних. Клієнт у нас брав ялинку Парадор 44 квадрата. Лежить в магазинчику. А ялинка вся скрипить. Ви ж повинні знати, вся ялинка скрипить. Вона або приклеюється, тоді не скрипить, або як варіант для перестраховочки по короткій стороні зав'язка ділається. І тоді ялинка буде лежати. Ну, ще ж треба піднімати площу, яку ви хочете вкласти. Меблі важкі, які поставити там свій момент. Може колись розкажу. Але ця тема буде спасати ситуацію. Вона склеє між собою. На основі силикона. У нас так само порушення. Нагадаюсь, Парадорчик лежить в длинному форматі на дуже кривій підлозі, але цього не видно, що ми робили все як має бути. І теж не Click Protect, а раніше був Bostik Protect. Ну, принцип той самий. Всі мені знайомі укладчики 5 років назад казали, сірий буде жопа. А ніхрена, пацани, нічого не розійшлось. 16 метрів лежить раз, 8 по ширині 2. Ну, звісно, палуба лежить краще, ніж ялинка. Чого ялинка скрипить? Тому що багато замкових з'єднань. Все, це раз. Та й в принципі хватить. Так що ми беремо або D3 столярний клей проклеюємо, або отаку заразу, Click Protect. І ідеально рівна підлога, руки майстра, зазор від стіни і не ставимо зверху важкі меблі. А якщо тепла підлога, то там окрема тема. Так що кому потрібно, звертаємося. У нас дубе охолодело. Так що ялинки у нас досталь. І беріалок в 33 класу водостійка. Що у нас тут ще є по ялинки? У нас альсапанчик до грицяки відтінків насправді в товщині 10-8 мм. Імпаса Парадор в ялиночці. Класен в ялиночці. Все. Ну а всі остальні ялинки, вони фіктивні. Там вегра, вони... Ні, вегра теж є поштучка ялинка. Але це вже інша історія. А, і ще у Квікстепа з'явилася ялинка. Теж поштучка. Ціни, звісно, як для Квікстепа божественні. Але теж водостійка, імпресійчик. Треба буде колись обзорчик та на сайт треба повикладувати. Господи, ніяк руки не доходять. Що ти, змерзла поросятко, да?